У Луцьку зненацька розбушувалася негода. Сильний вітер із дрібним снігом почався у місті 14 січня близько 17 години. За лічені хвилини вулиці міста, на яких за день уже встиг розтанути сніг, замело новим тонким шаром. Встигла негода і наробити біди. На проспекті Соборності бляху та дошки з будівництва порозкидало по проїжджій частині. До слова, український гідрометеоцентр попереджав мешканців Західної, Центральної та Північної України про посилення вітру цього дня. За даними синоптиків, на Волині швидкість вітру може сягати до 25-34 метрів за секунду.